Куяльницький лиман наповнять морською водою. Вже наприкінці жовтня роботи з прокладання труби будуть завершені. І морська вода потече по них у бік Куяльницького лиману. Про це звітують виконавці будівельної частини робіт. Вартість цього етапу оцінено у 25 мільйонів гривень. Хоча мова наразі не про якість металевих труб чи про можливості зекономити на проєкті на користь його замовників. Мова про те, чим обернеться для лиману таке рятування. У 95-му році і була роботи Одеського національного університету імені Мечникова були виконані. Була защита цього отчету, і на защиті цього отчету всі виконавці цих робіт, присутні, ну, однозначно определили, що закачувати морську воду в лиман категорично не можна. Крім цього, вчені визначили, які отруйні речовини потраплять у лиман разом із морською водою. Якщо ви своїм рішенням, під вашу відповідальність, закачуєте 9 мільйонів кубів морської води, то ви закачуєте в Куяльницький лиман 100 тонн хлороорганічних соєднень. Вместе з цим 10 тонн нефтепродуктів. Найголовніше, що для большинства елементов есть какой-то природный фон, их может быть больше или меньше, а для ПДК природного фона нету, это синтетическое вещество, это яд. То есть мы туда заливаем яд. Будут ли куяльницкие грязи после этого эталонными? 100% не будут. Це втрата ресурсу. Через те, що процес гіпсування лікувальної грязі, який начебто спростовано в нових експертизах, насправді буде відбуватись. І ось чому. Важно понимать, что образование кристаллов гипса – это непростой механический процесс смешения сульфатов, кальция, магния. Это процесс химически несколько иной. Для того, чтобы образовался кристалл гипса в субстрате, в осадках и в воде должны быть тяжелые металлы. І їх предостатньо у ґрунтах, кажуть дослідники. Достатньо, щоб процес гіпсування розпочався. Куяльник – це тектонічне нарушення, которая соединяется с нижними слоями, а чем глубже, тем тяжелых металлов больше. Поэтому фон тяжелых металлов в Куяльнике выше, чем в Черном море. И там есть основания и возможности для того, чтобы этот гипс, к сожалению, образовался. Звісно, можна уявити собі утворення великих кристалів на кшталт таких, якими відомі мексиканські печери. Але насправді все не так художньо та красиво. І найголовніше, цей процес незворотній. Вони будуть просто маленькими, режучими лезвіями, які уничтожать ресурс лимана, тому що мазати їм буде нельзя. Вчені знову наполягають. Куяльницький лиман – саморегулююча система. І ті, хто зацікавлені у його рятуванні, насправді має інші інтереси. Трата цих грошей огромніших, вона не спасає ресурси, тому що вони не погибають. Ніхто не просить допомоги, а ми говоримо, ні, ми спасемо вас. От в чому проблема. Мабуть, цього разу без червоної стрічки та помпезних урочистостей громадські знову поставлять перед фактом про те, що Куяльницький лиман вже наповнено морською водою. Але чи врятовано при цьому? Цікаво, хто тоді візьметься відповісти на це питання?